Добрий вечір! З Днем Ведов і со святом 1 вересня! Особливо віншуєм тих, хто сьогодні перший раз пішов у перший клас! А ми з Топом запрошаємо у свою школу! Наставники Яна і Топа! Ми розпочинаємо урок! Давай дзвінок, Топа! Угу! О! Дзвінок прогучав, і гэта значить, що урок починається. Топа, коли до нас вучні не прийшли, значить, комусь із нас самим прийдеться стати вучнем. Тільки не я. Я наставник. І не я. Я так само наставниця. Я так довго рихтувалася до гэтай ролі. А може... Дзвінок треба більш гучний дати, каб його почули усі-усі вакол. Коли усі-усі прибягуть на урок, яны у нашому класі не зместяться. А ось про гэта я не подумав. Гэта вучні після довгих літніх канікул не привыкли до вучоби. Почекаємо хвилиночку. Добрий вечір, деточки мої любі кветочки. Вітаю! Вучень добродій. А ви чому на урок спазняєтеся? Пробачте, калі ласка, я ж не ведав, що траплю на урок. Сьогодні ми дозволяємо вам сісти за парту. Але калі таке повториться, будете давати дзённік, і ми напишемо за увагу. Поставите мне двойку по поводинах. Ой, не люблю я двойки отрымливать. Вучень добродей, ага. Сядайте, коли ласка, за парту. Ага, ага, так. Не, сшиток откладайте. Открывайте компьютер и беритеся за мышку. О, мышку, будем гулять. Вучень добродей, думайте, коли ласка, про вучобу. Будем подлишивать. Кольки кавалков сыру з'ела мышаня. Добродей, ага. Вы ж серьезный вучень. Берите у руки компьютерную мышку, ага. И шукайте на мыле задание. Ой-ой-очки, это ж треба было руки перед уроком помыть. Ой, можно выйти, я хученька. И куда он побег? Урок иди, а он руки мыет. Треба нагадати вучню правила поводину на уроку. Ой, руки я помив з милом. О, поглядите, навод блищать. Ой, сядайте хоч. Ага. Открывайте мило и шукайте там задание, якое мы с наставницей Яной подрихтовали для усіх вучнів. О, я ж тільки користався милом і на ім ніякого задання не зауважив. Ай, Топа, нам такий вучень трапився. Його ще вучить да вучить. Ой, я буду вельми старатися, поважаные наставники, тому що вучиться я вельми люблю. Тоді відкривайте мило і шукайте там лист з заданням. О, мильницю можна відкрити, а ось мило. А, будем вивучати секретний спосіб письма на милі. Чого? Одразу бачно, що перед нами вучень, який перший раз прийшов у перший клас. Перекладаю. У нашій сучасній школі ми користаємося комп'ютерами. І задання записуємо не у шитках, а одразу у комп'ютери. О, тепер становиться більш зрозуміло. А милом називають електронну пошту. Ага. Учень добродій, ви забилися. Ёсь такое. Мне больш досподобы звичайные сшитки, аловки, ручки, ды папяровые подручники. Але вы ж у нашей сучасной школе, и у нас усё компьютерное. Так,
Чому ви випустили з рук мишку? Ага. Ой. Ага. Ось мишка. Шукайте у пошті ліст. Ага. Читайте завдання і починайте виконувати його. Ага. О, дик тут загадки. Отгадуйте і отказуйте. Ага. Это наше школьне завдання. Ага. Не птушка. А за моры лячись. Догадались, что это? Это лист. И он лячись с допомогой мышки дымила. Я правильно отказал? Вы судовно справились с заданием. Зараз я упишу правильный отказ. Так. И натисну на мышку. О! И отказ полетит. И он аккурат до нас трапит. Ага. Очень добродей. Ага. Читайте другое задание. Не сякера, а шумить. Не пилот, а лететь. Не змея, а джалить. Выразное читание у вас на десяточку. Но... Теперь знаходливость вашу проверим. И логичное мысление. Мой отказ – это пчела. Лятить, шумить, гудзе, ды, джалить. Это и она спать полетела. А мы протягнем урок. Ой, задовольнением. Мне ваш сучасный компьютерный урок вельми подобается. Може, я стану и выдатником. С такими наставниками, як вы, з Яной, обовязково. Вы только наши уроки уважливо слухайте. Ага. А зараз обовязковая частка занятка. Угу. Прогляд мультфильма. А ёячки, воздык школа. Цуд, да и только. Давайте уважливо глядеть. Глядим. А зараз звонок и перепынок. Закрываем компьютер, откладаем мышку, дырыхтуемся до отпочинку. Только обовязково помыть тварики, да почистите зубки. И обовязково подушку узбите, бо цікавей сны глядеть. Добра ночь, дороженькие, в очки закрываются, сны казки починаются. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.